Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про час, за який не платять, за роботу, яку не бачить замовник. І саме для цього ми зняли для вас це відео, щоб показати, який реально об'єм часу вилітає просто в трубу. Поїхали! Я пропоную подивитись вам, як виглядає процес буріння отвору хронометражем, розділений в часі, скільки часу займає перестановки обладнання з одного місця на інший, скільки часу займає саме буріння. І після цього ми з вами спробуємо зробити певний аналіз, скільки ж часу витрачається в холосту, а скільки часу йде справді на виконання самого отвору. Потрібно сказати, що час, який витрачається на переустановку обладнання з місця на місце, дуже сильно залежить від самої задачі. В даному випадку ми пробурюємо отвір в стіні залізобетонній і практично все це буріння виконується на одному місці. Тому те, що ви бачите, що 20% часу йде на переустановки, 80% на саме буріння, це просто ідеальний момент. Це те, як цю історію бачить замовник, але насправді це є зовсім по-іншому. Чому насправді по-іншому? Чому нереально вкластись в 20% часу на переустановки? Тому що те, що бачить замовник, і та картина, яка насправді існує, це абсолютно різні картини. Дивіться, замовник платить за гривні сантиметри. Наприклад, діаметр 150, наприклад, 25 гривень сантиметр, наприклад, товщина стіни 40 сантиметрів, 1000 гривень коштує отвір. Це при умові певної кількості цих отворів, наприклад, 10, 20, 50, 100, 200. Якщо мова йде про те, щоб пробурити один отвір, поїздка на об'єкт займає годину, дві, три, в залежності від локації об'єкту і віддаленості від нашої бази. Повернення з об'єкту займає той самий проміжок часу. Розкластися на об'єкті, отримати розмітку займає ще певний час. І як ви бачите, саме буріння займає хвилини. 5 хвилин, 10 хвилин, 20 хвилин, 30 хвилин, не більше. Тому, коли мова йде про поїздку на один отвір,
завжди цей отвір тарифікується зовсім по-іншому. Ніякої прив'язки гривні-сантиметри тут немає. Є розрахунок витраченого часу. І якщо сама поїздка на об'єкт і назад займає 4 години, отримання розмітки, встановлення обладнання займає ще годину, і саме буріння займає 15 хвилин, тому розцінка відповідна. Ніякої прив'язки до прайсу немає. Я знаю, що нас дивляться багато будівельників, і я б хотів би попросити вас написати в коментарях, скільки часу займає підготовка вашої роботи у відношенні до самого виконання цієї роботи. Бо в нашому випадку я скажу так, бувають історії абсолютно різні. Буває таке, що вам дзвонить замовник, або ви випадково проїжджаєте повз будівельний об'єкт, залишаєте візитку, навіть вам показують якусь роботу на цьому об'єкті, і до моменту, коли замовник вам телефонує, просить виконати цей об'єм робіт, проходить місяць. За цей місяць, звичайно, ви повинні бути готові до виконання цієї роботи. У вас повинен бути персонал, який виконує ці отвори, у вас повинно бути обладнання, яке необхідне для цього, у вас повинні бути автомобілі, у вас повинна бути діюча фірма для цього, яка платить податки, у вас повинно бути все готове до цього моменту. І тільки після цього ви, витративши 2 години, наприклад, на поїздку на об'єкт і виконавши цей отвір за 15 хвилин, заробляєте ці 100 доларів умовних. І дуже цікаво в цей момент чути таку оцінку замовника. Один отвір, 100 доларів. Та чого ж так дорого? Друзі, ну, я вам скажу так. Це дуже дешево. Якщо вам сподобалось це відео з прив'язкою до хронометражу і вам подобається фіксувати взагалі час, аналізувати будь-які процеси з точки зору затраченого часу, з точки зору отриманих фінансових результатів, з точки зору прибутку, підписуйтесь на наш канал, включайте вподобайки, дзвіночки. Нехай щастить. Thank you.